Дводенний всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва «Бахтали збирає друзів» відкрився Худою вулицею Соборною. 90 учасників з різних міст України виступатимуть у Миколаєві. Сьогодні у нас гості Харкова, Дніпра, Вінниці. Сьогодні у нас гості з Харкова, Дніпра, Вінниці, Полтави, Києва. І, звісно, наші два колективи – «Бахтале» та «Терне Рома» – молоді цигани. Порядку 60 гостей і 30 наших. Любов Власова – голова національно-культурного товариства «Роман Окхам». Разом зі своїм колективом «Жива вода» приїхала з Дніпра. Колектив у фестивалі бере участь вдруге. Цього разу привезли кілька нових пісень. Прилетіли просто на крильях любові. От в ожиданні цей рік просто пройшов. Прилетіли просто на крилах любові. В очікуванні цей рік просто минув. Ми готувалися дуже серйозно. Сьогодні буде прем'єра нашої пісні. Ми написали нову пісню. І є бажання зустрітися з нашими колегами, з нашими друзями. Це велике свято душі. Хода рушає до вулиці Адміральської, де розташований меморіальний комплекс загону Костянтина Ольшанського. Очень много национальностей. И один из наших соплеменников, Прокофьев Тимофей Ильич, покоится в нашем городе. Он защищал его. Після меморіального комплексу вирушають на Соборну, до Каштанового скверу. Тут встановлена сцена, де гості та господарі свята виступатимуть у національному вбранні та демонструючи своє мистецтво. Цигані, вони взагалі люблять все ярке, таке красочне, щоб блістіло. Цигани, вони загалом полюбляють все яскраве, кольорове, щоб блищало. Вони намагаються нести свою культуру, показати людям, щоб вони могли отримати задоволення, могли послухати циганську музику. У нас все таке, що радує людей. Сьогодні роми виступатимуть на відкритій сцені. Завтра в обласному палаці культури відбудеться заключний гала-концерт.